Вікно 4.14 – це демографічне вікно, яке представляє собою дітей у віці від 4 до 14 років. Даний віковий діапазон унікальний, оскільки саме в цьому віці діти найбільше відкриті для Євангелія. Сперджен багато років тому сказав: «Здатність вірити у дитини більша, ніж у дорослого». Дослідження, що проводяться протягом багатьох років, показують, що дуже високий відсоток дітей, можливо, 8 з 10 чоловік, приймають рішення слідувати за Христом саме у цьому віці. Таким чином, це золоте вікно можливостей, хоча б з точки зору відкритості дітей для Євангелія. Це ми спостерігали і в житті наших власних дітей. Майже всі вони прийшли до віри у віці від 4 до 14 років. Крім того, протягом саме цього часу формується світогляд людини. Діти вчаться приймати рішення. До кінця цього періоду їх світогляд вже сформовано. Саме в цьому полягає важливість даного віку. Саме в цьому віці дітям легко відгукнутися на євангельський заклик. Протягом саме цих років формується їх мислення. І вони відкриті до впливу всіх і вся. Таким чином, наше завдання – подбати про те, щоб у цьому віці діти були схильні до такого впливу, який допоможе їм залишатися слугами Божими і після 14 років.